Міжнародна науково-практична конференція «Комунікативний дискурс у політкультурному просторі» розпочала свою роботу у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На базі вишу триватиме 2 дні. Детальніше про захід – далі у відеоматеріалі. Сьогодні в університеті зібралось понад 300 науковців із 50 вищих навчальних закладів з різних міст України та з-за кордону, такі як Польща, Німеччина, Ірак, Китай, Болгарія, Азербайджан та США. Конференцію організували викладачі з кафедри української мови і літератури та кафедри перекладу. Світ складний сьогодні надзвичайно, світ глобалізується, але в той же час потрібна комунікація між представниками різних націй і народностей. Треба сформулювати таку певну формулу для того, щоб розуміти один одного. Це з одного боку, а з іншого потрібно обов'язково зберегти свою національну ідентичність. Так, серед учасників заходу – спеціаліст-стипендіат програми викладання англійської мови Державного департаменту США Луїс Пере. Розповідає, вперше приїздив до України, тож і очікування від конференції великі. Я з нетерпінням чекаю можливості дізнатися, яким чином подібні події відбуваються в Україні, які є способи мислення та підходи українських фахівців. Я мав можливість брати участь в конференціях в США та Мексиці, але ця подія для мене є нова. Та хотів би дізнатися більше про те, як це відбувається в Україні. Олена Романенко також учасниця конференції. Розповідає, не могла пропустити цей захід, адже в Україні такі зібрання відбуваються нечасто. Те, як почувається сьогодні слово у медіапросторі, це те, з чим ми стикаємося кожного дня, гортаючи сторінки Фейсбуку, чи цікавлячись просто книжковими новинками в книгарні. Ми живемо в часи медіареальності. І от запропонована тема конференції цього наукового заходу, як література, культура, мова почувається в умовах цієї медіареальності, вона є надзвичайно актуальною і своєчасною. Окрім науковців та досвідчених фахівців, до заходу долучились і студенти. Розповідають, подібна конференція корисна і для молодих спеціалістів. Студенти бачать певні перспективи, до чого їм тягнутися, до чого мати такі певні поштовхи, щоб в майбутньому могли розвиватися і продовжити свою справу. Тобто не лише бачити якісь рамки, не обмежуватися у своєму колі, в своїй сфері спілкування і професійної діяльності, а й мати надалі якісь певні обрії, до яких можуть прагнути. Фахівці досліджували актуальні питання з літературознавства, перекладознавства, мовознавства та лінгводидактики. Міжнародна конференція триватиме 2 дні. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.